Спікера, якого довго чекали, запитували, коли він буде. Трішки невеличке резюме. Від Святослава до Залужного. Як українців московитів били? Коли ми кажемо, що війна з Росією триває тисячі років, то це не банальні пусті слова. Отож, наступний спікер на Гончарковій Галявині презентує крос-медійне видання «30. Війн із заклятим сусідом». Зустрічайте, Євген Букет, редактор журналу «Культура та життя», історик. Доброго дня, шановне Холодноярське товариство. Я дуже радий сьогодні бути тут разом з вами в цей чудовий літній день. І хочу насамперед висловити подяку організаторам за те, що ви змогли організувати цей фестиваль, тому що такі дійства зараз на сьогоднішній день надзвичайно важливі. Важливі для того, щоб ми всі консолідувалися, щоб ми обмінювалися ідеями, обмінювалися проектами і намагалися зробити все потрібне для нашої спільної перемоги над споконвічним ворогом. Отже, я сьогодні представляю як військовий кореспондент, як працівник інформаційної агенції «Армія Інформ», представляю наш крос-медійний проєкт, який зветься «30 війн із заклятим сусідом». Почався він ще 5 липня минулого року і завершився 14 жовтня 2022 року. Цей проєкт був початий як серія публікацій на сайті, а також ютуб-ролики триххвилинні, які були також на офіційному каналі «Армія Інформ» розповсюджені. І розповідали вони про українсько-російські збройні конфлікти, але названо воно було «30 війн із заклятим сусідом», тому що почалися вони ще до того, як з'явилися українці і росіяни. Тобто перша війна, яка тут описана, це східні походи Святослава Хороброго 864 року, тобто практично тоді, коли зароджувалася тільки наша Києво-Руська державність, і Святослав Хоробрий виступав як об'єднувач земель. І чому ми взяли таку концепцію, щоб це було від Святослава до нинішньої війни? Тому що ми так само орієнтувалися ще на почесні найменування підрозділів Сил оборони України, тобто, а більшість із них носять імена зараз тих героїв, які були переможцями цих воєн. Дуже багато цікавих таких висновків з'явилося в час роботи над цим проєктом, і я сьогодні з вами хочу поділитися ними. І висновки ці полягають в тому, що, незважаючи на те, що ця війна, це протистояння триває по факту більше тисячі років, але українці, вони виграли більшість із цих воєн. Тобто ми не є нація, яка програє, а ми є нація переможців. І це за означенням і було з самого початку цього всього. Тому що, власне, з підкорення В'ятичів Святославом Хоробрим почалася ця війна. Тобто, ми дійсно, така була експансія тодішніх наших державних лідерів, тодішніх наших збройних сил, і ми підкорили ці народи. Тобто Святослав Хоробрий зробив першу таку війну, потім другу ми випустили, тому що вона повторювала, по суті, його успіх. Це Володимир Святославич, він зробив другий похід на В'ятичів, і знову ж таки вони підтвердили цю данину, тобто сплатили її. І далі відбувалися ті процеси, які, ми всі з вами їх знаємо, всі ці війни, всі ці протистояння, конфлікти, але ми ніколи не дивилися на них в такому геополітичному плані, тому що нас завжди зводять наше протистояння із якими то не були сусідами, тобто чи з росіянами, чи з поляками, чи з Османською імперією, нас зводять до якихось окремих точкових конфліктів, до битв, до якихось частин, епізодів цих воєн, намагаючись зманіпулювати, власне, результатом і значенням того чи іншого військового конфлікту. І якщо говорити про, наприклад, про період руської державності, Київської Русі, то ми всі з вами знаємо про те, що Андрій Боголюбський спалив Київ у 1169 році, так, велика така була поразка українського війська, а те, що вже в 1173 році українці відбили цей столичне місто, наваляли, якби, війську Боголюбського,
із усіма наслідками, і з такими наслідками, що зрештою на наступний рік, 1174 році, Боголюбського вбили його ж піддані у Москві саме за цю поразку. Про це ми нічого не знаємо і не говоримо, і намагаємось якось соромимося, якби оцієї блискучої нашої перемоги. Якщо ми знаємо, що Юрій Довгорукий, наприклад, засновник Москви, він похований в Києві, да? Але ж ми не знаємо те, що перед тим українці наваляли Юрію Довгорукому за те, що він хотів захопити Київ. Тобто була перемога 1151 року тут наших військ, і цим треба пишатися. Саме ми повинні, і задача цього проєкту, вона була насправді показати нашим воїнам про те, що вони є частиною великого процесу, що вони є, так би мовити, солдатами у війні, яка є, так би мовити, системною. Тобто, що ми боремося із цим ворогом впродовж багатьох років, і що сьогодні у нас є чи не найперший реальний шанс покінчити із цим протистоянням раз і назавжди. А як з ним покінчити? Тобто, ще один цікавий висновок, який вималювався в результаті роботи над цим проєктом, що Україна в 100% випадків перемагала, коли вона була в складі міжнародної коаліції. Коли була міжнародна підтримка Україні, Україна перемагала. Коли Україна лишалася сам на сам із ворогом, Україна завжди програвала, тому що Московія завжди брала людським ресурсом. Тобто єдиний їхній інструмент – це не військова тактика, не стратегія, тобто тут нема нічого. Це єдиний людський ресурс. Вони закидають ворогів м'ясом і за рахунок цього виграють у війнах. І тому наша зараз задача насправді дуже проста і елементарна, тобто зробити все для розпаду Московії. Неважливо, наскільки вона частин розпадеться – на 5, 50, 150, тобто якими там будуть їхні внутрішні, так би мовити, розбірки, але наша задача як нації переможців, як переможців цієї війни, а цю війну ми обов'язково переможемо, оскільки ми маємо в цей час міжнародну підтримку, а це є майже гарантія цієї перемоги, то наша задача розхитати і розвалити Московію для того, щоб вона не становила загрози ані нам, ані будь-яким іншим сусідам. Нам насамперед чому? Тому що ми маємо спільний кордон, і ми маємо найбільший спільний кордон із ними, дійсно, наш захист, це першочерговий, який буде в результаті цих воєн. Потім, які ще військові конфлікти, тобто перший – це Києво-Руський період, там є 4 війни, потім є великий дуже період, який наші історики зазвичай чомусь дуже мало приділяють йому уваги, це так звані литовсько-московські війни. Да? Тобто це війни між Великим князівством Литовським, частиною якого дуже довгий час була Русь або Україна, і з Московським князівством, яке весь час намагалося практично із 1481 року заволодіти назвою Русі для того, щоб отримати право на Києво-Руський спадок. І було цілих 2 війни, які були якраз в той період, вони так і звуться в історії, це війни за київський спадок, коли московські князі за підтримки кримських ханів, вони тоді були союзниками, вони намагалися взяти Київ. Але парадокс полягає в тому, що Київ тоді взято жодного разу не було, і саме в тих війнах народилося українське козацтво в тому розумінні, якого ми зараз всі з вами знаємо. А воно народилося не інакше, як форма територіальної оборони на території цього Київського князівства. До речі, Київське князівство теж воно прописане, воно не зникло в 1471 році, як пише нам наш підручник з історії шкільний, а воно, зокрема, фігурує як один із суб'єктів Речі Посполитої під час Люблінської унії 1569 року, саме як Київське князівство. І так само тоді фігурує українське державне утворення під назвою Волинь, до якого в той час входила як Волинська земля, так і Братславщина. І володів цією землею князь Костянтин, да? Тобто і він отримав також і прізвище своє від імені столиці цієї держави, Костянтин Острозький. Тобто Острог тоді був столицею Волині, і саме там так він прописаний у тексті Люблінської унії. І
Потім, коли ну, Річ Посполита ж вона також створювалася як ну, насправді держава, міжнародна коаліція в Лівонській війні. Тобто Річ Посполита тоді була втягнута в величезний глобальний конфлікт, і для того, щоб вона змогла перемогти, і Литва, і Польща. Тобто Литва тоді звернулася до Польщі за допомогою, вони об'єдналися в єдину державу, яка зрештою перемогла коаліцію, в якій були московити. Після цієї перемоги у Московії почалася смута, тому що ну, там були певні проблеми із династійною, так би мовити, складовою. І результатом цієї смути стало те, що польські і литовські, і українські магнати, вони посадили на московський трон свого ставленика Дмитрія Івановича. Тобто ми його знаємо, знову ж таки, через московський міф, як Лжедмитрія, да? Тобто, але це ми повинні так само відкидати, тому що він Лжедмитрієм, можливо, був для москалів, а для нас він був великий князь Дмитрій Іванович. Тобто це був наш національний герой, якого привели реально на трон московський українські козаки. І потім наступні етапи цієї війни, тобто тут в цьому виданні ми їх розділили на три частини, тобто перший етап був власне похід Дмитрія Івановича на Москву, другий етап це було проголошення князем московським Владислава Вази, польського королевича, тобто деякий час дійсно представник Речі Посполитої посідав московський трон, і це теж було одним із етапів, одним із результатів певного військового протистояння. Ну і третій етап, звичайно, це похід Сагайдачного на Москву, це була як каральна операція, яка потім в результаті підтвердила права цього ж самого Владислава Вази на цей московський трон. Тобто ми маємо те, що українці, вони завжди ну, були зацікавлені в тій ситуації, що відбувалася в Московії. Вони намагалися завжди вплинути на те, що відбувалося в Московії. І тому абсолютно не дивно, що у нас є така кількість конфліктів і різні бували ситуації в історії. Зокрема, є також одна з литовських воєн, яка мала такий негативний аспект для української історії, це відомо нам повстання Глинського 1508 року, коли наші українські, так би мовити, князі якби перейшли на московський бік, і таким чином ну, не дуже добре закінчилася та війна, і не дуже добре для України, бо втратили ми тут важливі, так би мовити, інтереси, там певні стратегічні були програні. І не дуже добре вона склалася тоді для польсько-литовської коаліції, яка була у той час. І потім пішли, знову ж таки, козацькі війни, коли держава війська Запорозького і наш гетьман Богдан Хмельницький, він згідно з чинного литовського статуту, він заявив права як повновладний господар Русі старожитний, тобто практично в грудні 1648 року, ви всі це маєте знати, відбувалася його коронація в Києві як великого князя Київського, тобто фактично була відтворена державність Київської Русі у вигляді держави війська Запорозького, і він уже з того часу, з 1649 року, він виступає уже як князь. Тобто і ми маємо його державний атрибут, його корону у вигляді оцих османського штибу піргін, тобто гетьманське перо, це є насправді корона османського типу у Богдана Хмельницького і наступників. І там ми маємо знову ж таки війну Івана Виговського, яку він реально програв, але була чудово виграна Конотопська битва. От ми маємо потім протистояння, тобто капітуляцію московського головнокомандувача перед військом Юрія Хмельницького. Ми маємо потім чигиринські походи, і як завершення цієї епопеї ми маємо північну війну, в якій насправді військо Запорозьке перемогло, тому що знову ж таки тут існує московська маніпуляція, яку ми всі знаємо. Да? Одну із битв програних цієї війни, це битву під Полтавою, нам подають як уже такий результат, якби завершений. Те, що невдовзі після цієї Полтавської битви цар Петро І змушений був прийняти капітуляцію на річці Прут в 1711 році, знову ж таки, а це був етап тієї ж самої війни, тобто ті ж самі сили, ті ж самі війська якби продовжували воювати, і вони реально перемогли. І те, що вже в 1714 році сталася зрада османів, які
віддали полякам правобережжя України, яке мало залишатися в складі української козацької держави. От, ну це вже знову ж таки питання третє, тобто це питання міжнародних відносин, як функціонували ті коаліції міжнародні, що в кожен все рівно. В різні часи кожна держава вона відстоювала свої власні інтереси. Якщо османам вигідно було тоді, це вони це і зробили. На жаль, пожертвувавши інтересами української козацької держави. От, а далі ми маємо гайдамацькі війни, які започаткував гетьман Пилип Орлик. До речі, тут у нас на книжковій розкладці ще є кілька книжок залишилося, бо я займаюся Коліївщина, це є моя головна тема історична, тобто я живу в 18 столітті і вивчаю саме гайдамацький рух. Це повстання Максима Залізняка, яке починалося тут із Холодного Яру, відоме як Коліївщина. І багато інших подій, які були пов'язані саме з відродженням української державності у той період. А діяли вони знову ж таки започаткували ці гайдамацькі війни за ініціативи Пилипа Орлика. І Орлик, коли він повернувся до Бендер, якби в час після своєї вимушеної висилки в Швецію і Салоніки, то він дійсно він хотів очолити тоді реально військо і перемогти їм у цій війні московітів, але, на жаль, в нього цього теж не відбулося, якби цей момент. І коли українська козацька держава вже пала остаточно, пала вона після того, як були ліквідовані вольності війська Запорозького низового, знову ж таки, ми всі знаємо, що спалили Січ от, в 1775 році. А те, що тодішня Січ – це була держава, яка мала територію від Південного Бугу до річки Дон, практично, і те, що тоді була ліквідована державність, тобто були знищені державні інституції, суди, канцелярії там і багато-багато інших якби елементів держави. Тобто про це ми не говоримо. Ми говоримо про те, що була взята столиця, а ті процеси, які відбувалися потім, ми про це трошечки забуваємо. От. А після того, як були ліквідовані вольності війська Запорозького низового, частина козаків, вона, звичайно, приєдналася до Чорноморського козацтва і пішли потім на Кубань, їх депортували. А частина вона перейшла за Дунай і так таким чином утворилося Задунайське козацьке військо, Задунайська Січ, яке ще теж досить довгий період боролося проти москалів, насамперед як їхнього ідейного стратегічного ворога. От, але і 19 століття ми теж не маємо забувати, в 19 столітті боротьба не припинялася, тому що Російській імперії вигідно показати, що час, коли Росія змогла окупувати землю усієї України, то українці начебто не повставали. Ну, було дуже багато якби повстань. Значить, перше, це тут ми виділили два ці книжці. Це повстання буських козаків 1817 року, Бугогардівська паланка знаменита, коли ну, вони добивалися якби відновлення колишніх прав і вольностей. Ну і потім це Київська козачина 1855 року, яка стала прямим наслідком програної Росією чергової російсько-турецької війни. Тобто вона чим цікава, тому що там був такий діяч, останній кошовий Михайло Чайковський або Садик Паша, який є автором знаменитого звернення до кубанських козаків із закликом разом виступити проти москалів. Тобто тут саме були такі прагнення, знову ж таки, саме цієї антимосковської боротьби. Ну і потім ми переходимо плавно у 20 століття, коли в період визвольних змагань відбулося реально три війни одна за одною. Перша війна, вона була виграна українцями, тобто завдяки, знову ж таки, міжнародній коаліції, завдяки Берестейському миру. І станом на кінець квітня Україна змогла якби встановити кордони із Всевеликим військом Донським, почала переговори вести із більшовицькою Росією. Тоді тривала Київська мирна конференція, яка мала би підписати десь на кінець року мир і встановити кордон між Росією і Україною, але тоді капітуляція відбулася наших союзників у Першій світовій війні і, на жаль, програли українці потім уже другу війну, тому що росіяни вони вирішили, що оскільки союзники програли, то міжнародні домовленості не мають ніякої сили подальшої, і почалася друга війна.
українсько-російська, яка була українсько-радянська, яка була програна, паралельно ще була війна українсько-білогвардійська, тобто вони воювали по суті на два фронти. І це теж такий неприємний аспект, але ми маємо про нього згадувати. І потім в 20 столітті, звичайно, були війни такі, які, можливо, не є війнами в сучасному розумінні. Це вже такий гібридний формат вже пішов, тобто це повстанський опір радянській владі, головним, ну, ключовим елементом якого була якраз період діяльності повстанців Холодного Яру. Потім була війна ООН і УПА проти радянської влади, теж досить велика, потужна і яка мала довготривалі наслідки. І, власне кажучи, зараз уже нинішня, це вже є 30-та війна. І, ну, хочу також сказати по концепції. Тобто, дійсно, число 30 – це була наша задумка саме авторського колективу інформаційної агенції «Армія Інформ». Тобто, ми вирішили якось округлити цю цифру, щоб вона звучала, щоб вона якби якось асоціювалася із 30-річчям незалежності, які ми нещодавно відсвяткували. А взагалі тема українсько-російського протистояння, вона, ну, не нова у українських істориків. І, звичайно, тобто, ну, найдавніше відео, яке я знайшов, це наш друг Микола Посівнич, який ще в 13-му році в одній з телепрограм він перерахував 12 українсько-російських воїн. Ну, така його була концепція. Потім концепція Віктора Брехуненка і В'ячеслава Корнієнка, їхньої монографії 2016 року, в якій вони 27 воїн називають. Далі Олександр Палій, який говорить про 22 українсько-російські війни. Ну і не можу не згадати братів Капранових, які в одному із своїх відео вони називають 35 українсько-російських воїн. Тобто, ну, цифра така, вона є плаваюча. І дійсно, деякі конфлікти можна об'єднати, деякі можна розділити, деякі можна показати, ну, більш глобально яким чином. Але дуже цікавий ще той момент, що практично всі наші полководці, всі наші козаки, тобто і Тарас Трясило, і Наливайко, і багато-багато інших, вони насправді були учасниками оцих глобальних конфліктів. І те, що нам намагаються показати, що вони там воювали з поляками по якихось дріб'язкових моментах, ну, це вже були якби реакції. Після того, як завершувалася війна, тобто завершувався основний військовий конфлікт, тут, мабуть, найкращий приклад буде Петро Сагайдачний, тобто як вчинили з Сагайдачним, з тими обіцянками, які йому давались, тобто вони були невиконані поляками, і в результаті це стало приводом до подальших повстань українців проти поляків, тому що вони намагалися, щоб міжнародні партнери виконали свої зобов'язання до кінця, тобто дотиснути міжнародних своїх партнерів. От, але тим не менше, війни з Московією вигравали. Тобто результат досягався, і досягався, ну, в більшості випадків саме руками, розумом і зброєю наших українців, нашого козацтва, нашого війська. І ось такі от альбоми ми видали. Тобто, як ви в кінці року, коли вже цей проект завершився, ми почали думати, що далі. І було видано 3000 примірників ось такого альбому «30 війн із заклятим сусідом», де кожній війні було присвячено один розворот. Це оригінальна інфографіка, оригінальний текст, і деякі там біографічні відомості про ключових дієвих осіб. І, звичайно, із покликанням на підрозділи Сил оборони України, які носять ім'я цих полководців. Крім того, це видання, воно було перекладене англійською мовою і вийшло англійською мовою також. Це дуже цінне було, і дуже великі схвальні відгуки отримало воно від наших міжнародних партнерів України, тому що розповсюджувалося воно на спеціальних заходах, на переговорах із нашими міжнародними партнерами від Міністерства оборони. І для багатьох, от мені писали, зокрема, і в соціальних мережах, це представники і Великої Британії, і Франції, які отримували ці речі, що вони нарешті зрозуміли природу цього протистояння, саме завдяки тому контенту, який міститься. І ви, до речі, можете ознайомитися із цим альбомом після презентації, підійти, там зараз один із примірників лежить на нашій розкладці, і є QR-код, через який ви зможете безкоштовно завантажити українську версію цього альбому. Тобто це видання, воно абсолютно безкоштовно розповсюджувалося серед військових частин, місцевих територіальних громад і бібліотек. Тобто, ну, 3000 примірників розійшлося, але на цьому ми не зупинилися, і видавець Марко Мельник, якого ви теж всі
дуже добре знаєте, він зараз вирішив зробити цей проєкт у такому покетбук форматі, тобто така маленька книжечка, яку він хоче розповсюдити серед всіх підрозділів Сил оборони України. І зараз уже ми збираємо кошти на це видання, тобто благодійні пожертви, теж є QR-код на Монобанку, куди можна закинути кошти. Також частина коштів, які сьогодні від реалізації книг, вона також буде направлена на підтримку саме цього проєкту. Тобто наша задача, ми хочемо вже до вересня місяця, як додаткову мотивацію нашим Збройним силам в час контрнаступу, дати їм оці книжечки, щоб вони бачили, з ким вони і за що вони воюють, яка ця мета цього протистояння. І, власне, що ще я хотів би сказати, якби в цьому ключі, це те, що 30 війн із заклятим сусідом, це дійсно, він зараз, ми називаємо його мультиформатний проєкт, тому що окрім книжкових видань, альбомних, YouTube, TikTok можна подивитися 30 війн із заклятим сусідом, ще також транслюється уже з листопада місяця, от просто по кілька разів на день, і круг проходить і знову запускають на радіо «Кордон» Державної прикордонної служби України. Також іде трансляція 30 війни з заклятим сусідом. І проєкт цей, ну, для мене, як для історика, взагалі було таке незвичайне завдання, трошки складне, умістити не просто якусь одну подію, там якусь одну битву, а цілу війну умістити півтори сторінки тексту, для того, щоб формат триххвилинного відео воно потрапило. Ну, бо я звик, як дослідник, ну, до деталей розбиратися в деталях, розтлумачувати їх. Ви можете побачити мою книжку «Семен Неживий. Лицар Холодного Яру», яка розповідає про історію Холодного Яру, про Коліївщину і про Семена Неживого. Це отаман Холодноярської Січі, який залишився тут після того, як Залізняк пішов на Умані в свій визвольний похід. Він залишився тут, щоб керувати, якби, цією місцевістю. Він був уродженець цих країв, жителем Мельників, художником-керамістом, тобто це була творча людина, митець, який приєднався до повстання тоді на той час і очолив один із його найважливіших підрозділів. Тобто і ця книжка в мене 420 сторінок, а тут мені довело, і це період всього-навсього діяльності одного ватажка, це документи архівні, це дуже багато таких моментів. А тут мені довелося цілу війну, тобто яка тривала там 10 років, приміром, втиснути в півтори сторінки тексту. От. Але завданням начебто я впорався, принаймні ті позитивні рецензії, які є в провідних виданнях українських, той є відгук від читачів і ті замовлення, які зараз є, той запит від Збройних сил України. Я думаю, що це дуже важливий показник. Я прошу всіх присутніх підтримати цей проєкт в міру можливостей. Ну і зараз готовий відповідати на ваші запитання.